третій раунд, і він має назву. Зараз ви здогадаєтеся, про що я говорю. Дмитро, що я показую? Страус! Кран! Правильно, страус! Отже, це конкурс-показуха. Конкурс-показуха знаменитий вам з дитинства, вам з сьогодення. Це так само командна гра. Так, одна людина буде ставати у ширму, а двоє вон туди йдуть в арку. І тут з'являються слова на екрані. Той, хто в ширмі, їх не бачить. А ви показуєте варці, що це за слова. І той, хто в ширмі, такий, страус, правильно. Як тільки ви вгадали, на екрані зразу міняється друге слово. І так, за 90 секунд потрібно якомога більше слів відгадати, які показують ваші колеги. Ви між собою визначаєтеся, хто показує, хто вгадує. А ви вже це робіть. Показуйте, от просто вже це робіть. Бо я зразу з дорослої команди і розпочну. Ну, я тоді відгадую. Ти хочеш показувати? І ти будеш показувати. Ну, ти згадав. Ти хочеш, а ти будеш. Виставте нам, будь ласка, ширму так, щоб тут стала Ілона, а ви двоє. Дмитро, подай руку Вікторії, бо вона сьогодні на таких підборах, ой, що сама не ходить. І ставайте в арочки. А, тож ми друг друга не бачим. А я одновременно отгадую двоих? Вони показують одне і те саме, тільки кожен по-своєму. У тебе вийде роздвоїться. Да, вот так. 90 секунд. Час пішов. Водитель, драйвер, тракторист. Зажигає маленький, маленький. Що, пульт? Пульт ТВ. Господи, нажав на пульт програма. Якщо не знаєш, каже далі. І буде місце. Господи, що це? Батарейки якісь. Да, батарейка. О, господи, спящая красавица. Супер. И отдел, рыбак какой-то. Нет, ты меня смотри. Что на тебя смотреть? Ну, ты красивая. колготы. Ну, конечно. Да. Корона. Нет. Иракез. Нет, дракон. На меня смотри. Дракон. Динозавр. Динозавр. Что это? Господи. Давай. Ёж. О, молодец. Еще раз. Давай. Большое дерево. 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 Облако. Яблоня. Упала с дерева. И попала в голову. Так, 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 так. Сок, яблочный сок, березовый сок. Нет. Нет. Так, дерево. Упал фрукт с дерева. Ты его, а кокосовый сок. Кокос. Кокос. Ветер. Аэроплан какой-то. Самолет. Дуже класно, що не було відгадане слово «літак». Шкода тільки, що після того, як час, відведений на цей раунд, вичерпався. Але це було феєрично. Ну, красиво. Молодець. Дмитро, умничка. Покажіть ще раз нашим глядачам, як ви показуєте колготи. Дмитро, скажіть, чому ви вирішили, що колготи потрібно під груди? Тому що так мені їх надівала мама до 8 років. В цей момент ви мали сказати, тепер я так одягаю своїх дітей, бо мама дурного не навчить. Вам оплески, забирайте Ілону, повертайтеся на місця. Прошу помічників перенести ширму. Встаємо, пішли. Так, діти, обережно, обережно. Чулки, да, так, ну колготи то так. Так, команда «Зірок» може тихенько видихати і насолоджуватися тим, що зараз буде відбуватися. Ніколь Савіна та Микола Чухліб будуть показувати, Софія Шимановська буде відгадувати. 90 секунд, час пішов. М'яч, футбол, футболіст. Далі. Рыба, крокодил, пиранья, есть рыбак, рыбка, плавать, хвост, далее. Скакалка. Далее. Шпагат. Супермен. Работать, метро, этот стирать, водить, боже, этот держать, лазать, далее.
открывать снеговик. Молодец. Клавиатура печатать. Пианино. Смотри, очки. Одевать очки. Солнечные очки. Два, да. Печатать на монитор, компьютер, экран компьютера, смотреть компьютер, печатать на компьютер, далее. Есть, лепить. Что, все? Так быстро. 90 секунд спливають дуже швидко. Микола, покажіть, будь ласка, ще раз, а як ви показували акулу? А, акула, блін! Як дельфіна. Мені, чесно, ваша акула взагалі не викликає ніякого страху. Така на позитиві, така растаманська акула трошки вийшла. Ну, Ніколь все витягувала. Ну, Ніколь так, Ніколь дуже сильно старалася. Я не знаю, скільки ви правильно відгадали слів, які показували ваші колеги, але для цього у нас є мегамозок. Який усе рахує. Я прошу обидві команди зійтися. Діти, ви знаєте, де ви стоїте. Дорослі, ви знаєте, де ви стоїте. Мегамозок, будь ласка. Просим. Волнительно. Команда «Зірок». Заряджена своєю батарейкою на перемогу. Вікторія. Дмитро з дитячими спогадами про колготи. Однак, Ілона, слово «літак» я не зараховую, адже ви його вгадали вже після сигналу. Ну, угадала же. Команда дітей, для вас цей раунд був зі спецефектами. Мова про шпагат. Дуже красиво, влучно і з перемогою. 7-5 на користь команди дітей. 7-5 на користь команди дітей. Отак, 7-5. Всього 5 слів за 90 секунд відгадали ви, а діти відгадали 7 слів. Що там в дітей? А в дітей друга блискавка часу. Діти вириваються вперед. Ви тільки куряву за їхніми ногами зараз дихаєте. А ми переходимо. Уже четвертий раунд, як час летить.